Навесні тут неймовірні пахощі, а от ближче до зими усе виграє різноманітними відтінками помаранчевого. Саме цитрусова візитівка Івана Бондарчука. Його цитрусова імперія розпочалася з маленького лимона майже 30 років тому. Тепер їх у нього вже 45 видів. Лимон сорту Мейер. Я коли це дерево побачив, мене воно настільки вразило, тому що воно було досить велике в об'ємах. Нарізав я гілочок, корінив. І ця рослина, цього дерева досі в мене росте 30 років. Його екзотичні фрукти ростуть прямісінько у горщиках, наче звичайні кімнатні квіти. А от вина ягода, септо інжир, вже давно переріс межі маленького куща. Нині він росте просто у ґрунті, як справжнє дерево, та плодоносить. Інжир – це настільки невибаглива рослина, в природі вона росте на скалах. Там десь попадається насінинка зі сміттям в якусь розщелину, і там воно собі сходить, проростає, дощу немає, воно все рівно тримається, росте і плодоносить. Їздив в Віньковецький район і побачив перший раз в житті. Зрізав два черенка, із них один в мене вкорінився і заплодоносив перший рік. Я в червні місяці посадив, і вже десь до вересня місяця вже був перший плід. У сім'ї пана Івана не купують каву та оливкову олію. Тут вони, так би мовити, власного виробництва. А от мандаринів минулоріч назбирали аж півцентнера. Натуральні українські плоди набагато смачніші та ароматніші від своїх теплолюбних побратимів, каже господар. Ростуть вони в 20-літровому відрі, яке приросло так же само через дренажні отвори до землі. Я його не зачіпаю вже багато років, тому що який смисл зачіпати, як воно себе гарно почуває. Я просто підживлюю, підливаю. Торік з двох дерев цих було біля 50 кілограмів мандаринів. Прекрасної якості, кращі, ніж на базарі, ці, що ми купуємо. Не знаю, чому вони кращі, тому що, може, вони не достигли їх, зриваючи. Ну, наші кращі, крупніші, солодші і гарніше відділяється шкурка. Про своїх зелених улюбленців Іван Бондарчук може розповідати годинами та навіть жартує, може написати цілу книгу. А ще планує розширити теплицю та поповнити колекцію. Його мрія – саджанці какао та ванілі. Тетяна Присикар, Максим Захарченко для інформаційного випуску.